екстрений випадок. Ясновидці проти невідомої сили, яка живе у тілі 19-річного хлопця. І гручує, і виламлює всього, і хрипить, і кричить, і скавучить, і що хоче. Щось страшне вселяється і в його 7-річного братика. Що хочеться, не надо. Я боюсь, як він мені говорить, що я тебе заріжу, я тебе уб'ю. Я хочу крові. Тут місіва, тут пожар. Що за хрінь? Тут люди живуть, нафиг. Я відчуваю, що там усередині щось є. Я коли підійшла до дзеркала, мене як током довбануло. Я бачила у дзеркалі, як цей чоловік б'є якусь дитину. Він зарубав дитину. Не можна відпускати його, тримайте, хто не буде. Це Дмитро. Йому 19 років. Він мешкає у селищі Димитрово, що на Кіровоградщині. На перший погляд, хлопець нічим не відрізняється від своїх однолітків. Високий, симпатичний, з неймовірно щирою посмішкою. Проте щойно приходить ніч, він змінюється. Впізнати його не може навіть рідна мати. Обычно это у него происходит, когда он начинает спать. Лицо у него выворачивает, дает непонятные, как будто бы это не человеческое лицо. Просто страшно смотреть на это. Бывает и мычит, и рычит, и нявкает, и гавкает. Это может произойти за ночь и 6 раз, и 8. На ранок хлопець нічого не пам'ятає. Про власні нічні жахіття йому нагадують лише синці і травми на тілі. У мене приступи були, я падав з кроті, раніше я об кресло вдарювався, тож у мене шрам на плечі. Марина із сином побували у десятків лікарів. Тривалий час обстежувалися і у місцевих, і у столичних лікарнях. Про те, що відбувається із Дмитром, сказати, напевне, медики не можуть. Врачи говорять, що це неізлічимо, і вони не можуть об'яснити, чого це, і откуда воно, і як від цього відбувається. Це ваш крест, вони говорять. Як спасти його і освободити від цих приступів? Ми вже куди не обращалися. Однолітки Дмитра живуть повноцінним життям, навчаються, створюють родини, а він навіть перестав виходити на вулицю, бо невідомо, де і коли його застане черговий напад. Діма ходив на ринок, це було не дуже давно, десь місяця 2-3 назад. І він там упав і побився об бетонний стіл. Коли його скорая привезла сюди, він був повністю весь в крові. У Марини підростає донька Пауліна. Зараз дівчинці 4 рочки. Після нічних нападів брата у неї також істерика. Дитину доводиться водити до психолога. Сильно опасаюсь, вона боїться цього всього. Плаче, кричить. Жінка боїться залишати дітей вдома самих, аби Дмитро під час нападу випадково не нашкодив сестрі. Просто страшно, що може пройти. Що відбувається із Дмитром? Який дивний недуг його мучить? Чому хлопець страждає від цих страшних нападів? І як їх позбутися? За 13 років хвороби сина Марина майже втратила надію знайти відповіді на ці запитання. Каже, останній її шанс – екстрасенси. Я неоднократно смотрела программы расследования экстрасенсов и битвы смотрела. Я видела, как Криста Урбан работает. Я решила ей послать электронной почтой рисунок Димы. І я думаю, що вона відкликнеться. Криста Урбан, медіум. Одна з найсильніших ясновидець 9-го сезону битви екстрасенсів в Україні. Учасниця війни титанів. Входить до п'ятірки найсильніших екстрасенсів Сполучених Штатів. Її сину, як і Дмитру, 19 років. З малюнком хворого хлопця почала працювати ще у Флориді, щойно отримавши електронного листа з України. Ви бачите? Щойно я почала працювати, в кімнаті замерехтіло світло. У мене аж в очах потемніло. Це не добрий знак. Мені потрібно дістати карти. Тим, хто це малював, сталося щось жахливе. У мене таке відчуття, що це малювала маленька дитина. Але водночас я бачу руку дорослого чоловіка.
Дмитро народився цілком здоровою дитиною. Перший напад стався у 7 років, коли хлопчик навчався у першому класі, а вже через півроку лікарі заборонили дитині відвідувати школу. Потім почав робити странні речі, то бросати ігрушки, розбрасувати по квартирі, то щось рвати, от книги, страниці отривати. Ну, я говорю йому, Діма, не делай этого, а он такими зверськими глазами смотрит и книжку рвет. Потом начались у него более такие агрессивные поведения. Детей бил, мог даже кусаться. Спершу дивні напади траплялися у хлопчика раз на 3 місяці. З часом їх кількість почала постійно збільшуватися. Зараз цей жах може траплятися до 10 разів на ніч і тривати від 5 хвилин до півгодини. Але найголовніше те, що лікарі ніяк не можуть пояснити причину зупинення інтелектуального розвитку Дмитра. У 19 він мислить на рівні 7-річної дитини. Я бачу, наче якась сила хапає його і просто жбурляє об стіну. Просто як ото наче бере, як ото з самоліта спускає, раз і кине. І в сторону як кине. І набагато кидає, аж до стінки летить. Я поки що не можу це пояснити, але його тіло наче поділене на 2 частини. Одна половина людська, інша якогось дивного створіння, з червоними миготливими очима. Коли я це говорю, у мене навіть вібрує мій бурштиновий браслет. Я ношу його для захисту від нечистої сили, а вібрація означає, що без впливу потойбіччя тут не обійшлося. Я дуже хочу допомогти цій жінці. А в напарниці для роботи я хочу покликати українку Жанну. Домовившись із ясновидицею з Харкова, Кріста Урбан вилетіла до України. Аби допомогти Дмитру, вона подолала майже 9 тисяч кілометрів. Разом із Жанною Шулаковою вони виїжджають на Кіровоградщину. Дорогою починають працювати. Чоловік, який рисував цей рисунок, як будто він потерян між 2 мирами. І він може жити і в одному, і в другому мірі паралельно. Как бы путешествуя через какой-то туннель. Ты знаешь, когда люди сталкиваются с такими людьми, как наш художник, они их очень боятся, они отвергают. Це справді так. Друзів у Дмитра немає. І якщо дорослі ставляться до його хвороби зі співчуттям, молодь просто знущається. І камнями, палками кидаються на мене, як там. У мене таке відчуття, що вот этот ребенок, он отрабатывает то, что сделал кто-то ему очень близкий. Как будто он заключил как сделку с чем-то мерзким, как будто с дьяволом. Після цих слів коментувати щось далі ясновидиця відмовилася. І всю дорогу працювала. Зараз екстрасенси у Димитрові. На зустрічі з ними вже чекає мама Дмитра Марина. Сына Димы проблемы. С ним происходят странные вещи, которые я не могу вам описать словесно. Я боюсь просто этого всего. Я бы хотела узнать, что это, откуда и как от него избавиться. Мы маємо поспілкуватися із хлопцем и налаштуватися на его энергетику. Можно это сделать? Пожалуйста, пройдемте. Проходите. Привет. Привет. Тебя как зовут? Дима. Меня Жанна. Можно я посмотрю? Да сейчас я дорисую. А что ты рисуешь? Горобчик. Похож. Сейчас рисую, что он сидит семечки и клюет. Сейчас нарисую, что у него щеки эти птичка прилетит. Любишь рисовать? Люблю. Если ты не против, можно я твою ручку подержу? Нет, тебя за ручку. Давай. Ты упал? Да, ну, я позавчера, наверное, ударился. У тебя хорошо получается? Я потом с тобой еще посижу, хорошо? Хорошо. Пока другая за тебя придет. Договорились? Договорились, хорошо. Да. Привет. Можно я посиджу біля тебе?
Що тебе так турбує? Лякає? Та мені вже замучує приступ. Вночі? Ночі, так. Да. Це найстрашніший час у добі. Уся родина з жахом очікує, коли Дмитро закриє очі і перетвориться на чуже, зле і невідоме їм створіння. А найболючіше, що ніхто не знає, як допомогти хлопцю. І чим дорослішим він стає, тим жахливіші речі з ним трапляються. Ось цей диван, він спав на ньому. Перелуплений брус. Толщиною 2-3 роки. Поэтому ми відставили його, поставили стару металічну кровать. Аби раптом не нашкодити хлопцю, ясновидці вирішили спілкуватися з його мамою в іншій кімнаті. У мене к тебе такий вопрос. Ми коли працювали з мальчиком, у мене дуже інтенсивно болить голова. І постійно болять зуби. Тобто от нижня челюсть, таке відчуття, що мені долбанули зі всі сили, врізали, грубо говоря, з кулака. У мене також болять зуби. Причому, смотри, в комнате у мальчика, в коридор вообще такое ощущение, что кому-то там вскрыли голову, и вот кровь, какие-то ошметки по всему коридору. Такое ощущение, что я иду в болоте по колено, которое, вы знаете, состоит из какого-то непонятного месива. Грязи, мусора, тряпок и кровяки. И каждый раз, вот как только я как бы прекращаю защищаться, то есть вот убираю немножко барьерчик, да, вот, допустим, общаюсь с тобой, я постоянно вижу какую-то бабу по паскудной внешности. Я тебя оставлю, мне тут не могу здесь находиться. Сейчас вырвет. Дайте я на улицу выйду. Що це за жінка, яку бачить українська ясновидиця? І як пов'язана з тим, що відбувається із Дмитром? Спершу Марина не розуміла, про що йдеться, а потім згадала. До того, як вони придбали цю квартиру, тут мешкала сімейна пара. Подружжя доглядала далеку родичку, стареньку бабусю. У них була п'янка в домі. Ну, а бабка лежала, спала. Це мені розказувала сусідка, яка жила під низом. И она это слышала ночью, был сильный грохот, и они в пьяном виде разбирались с муж и женой. Получилось, что эту бабку убили. То выходит, саме її дух побачила українська ясновидиця. Тут місиво, тут пожар. Что за хрень тут? Тут люди живут, нафиг. Куда ж такая вонь? Камера не здатна передавати запах. Проте жодного стороннього аромату ніхто зі знімальної групи не відчув. Тим часом ясновидиця прямує до сусіднього під'їзду. Що це таке? Господи, трупок на трупок є. Заколебала. Що за дерьмо? Фу. Здравствуйте. Я извиняюсь, можно я вас на секундочку побеспокою? Меня зовут Жанна. Мы в соседнем подъезде, на втором этаже, там ведем расследование по мальчику. У вас очень жуткий дом. Вы меня не просветите. У меня такое ощущение, что я среди трупов по колено в крови хожу. И мужчина какой-то, такие какие-то такие крики тоже мужские. Дивно, однако, в цей самый час у сусіднього під'їзді в квартирі Марини американська ясновидиця також побачила дух якогось чоловіка. Тут ходить дух якогось чоловіка. О, май гад. За життя з ним відбувалися жахливі речі. У моєму шлунку просто жахливий біль. Цей чоловік дуже страждав перед смертю. У чому справа? Чому ясновидиці стало так зле? Щойно вона отямилася, власниця квартири розповіла жахливі речі. З'ясувалося, що поверхом нижче, близько 3 років тому, в результаті насильницької смерті, помер чоловік. Знасилували мужчину. Так и захолол. В такой позе, как его насиловали. Вы это такие чувствуете? Да, потом хожу, как будто меня переехал трактор. Бог мой.
дом жуткий, тут вообще страшно находиться. Я же не знаю, как вы тут, бедные, живете. Это ж кошмар. Вы как в атомном реакторе. А если ты не дуже хто хоче, одна це осталася в цій подъезде. У будинку два під'їзди, всього 8 квартир. Люди мешкають лише у 3 із них, усі інші померли. То невже дивна хвороба Дмитра якось пов'язана із негативною енергетикою будинку? Я думала, що я зайду з ума. Коли я вийшла на вулицю з під'їзду, там мене ждали ще 2 духа. Їх тіла були обгоревші, а я ще до цього чувствувала запах гарі. Тут определенно хтось згорів. Просто волосся стає дибки. Проте ще 2 роки тому ось тут, у дворі, саме на цьому місці, стояла невеличка літня кухня. Вона згоріла. Чоловік із жінкою, які там ночували, згоріли живцем. Тут на трупі. Одні сплошні покойнички. Не щоб лежати, віддихати спокійно. Бродять, зудять. Лежали б тебе на місці, ні? Ходять тут і ходять. Паршивий дом. Боже, до чого паршивий дом? Господи, як тут люди жити взагалі можуть? Я не знаю, тут кладбище сплошне. Виздихають всі, потім, чому, як, від чого? Тому що тут жити не можна. Дермалі настільки, фу, фу. Щоб я ще раз такий дом, да ніколи в житті. Що я сумасшедша, мені жити надоело, або ж... Крістя Урбан, уговтавшись, разом із мамою хлопця виходять на вулицю. Я хочу позбутися тієї негативної енергетики, якої я набралася в будинку. У мене навіть голова почала боліти. Жанно, мені потрібно знайти Жанну і поговорити з нею. Ти жива? Усе, що тут відбувається, просто якийсь жах. Я думала, вийду, подишу. Плохо стало в комнате, выйду, подышу. Я не знаю, как вы тут живете, я вообще в шоке. Там трупняк, там труп. Вот кладбище, натуральное кладбище. И они все сунут вот туда вот вниз. По направлению к воде. А туда ж гнилью тянет. Там у вас кладбище или что, ну там у вас такое, как могильник. Возле дома, недалеко от воды, что-то есть. По типу портала. Бермудского треугольника. Только наоборот. Оттуда духи толпами валят, чтобы подпитаться от живых их энергией. Именно поэтому там все и умирают. И Дима это безусловно все чувствует. То невже причина дивных нападов Дмитра у негативной энергетики будинку? Ну это совершенно не связано с домом. То есть не дом его привел к этому. Я не вижу, чтобы он заболел именно в этой квартире. Ну, вообще мы переехали сюда. У цьому будинку родина мешкає майже 8 років, а перші напади із хлопцем трапилися близько 10 років тому. Я когда его просматривала, вот такое ощущение, что он под воздействием то ли лекарств, то ли я не могу понять, такого вот очень-очень... Аминозин и... транквилизаторы. Да. Он встает как овощ, и поэтому я сейчас в последнее время не вожу его в больницу совершенно, потому что там помощи нет, там только хуже. Після того, як у Дмитра стався перший напад, лікарі довго не могли поставити йому діагноз. А потім поставили, що приступи були ж такі, як в епілепсії. Вони поставили епілепсію з полімушними приступами. Я не вірю, що це епілепсія. Приступи там своєго роду, от ці конвульсії, от ці всякі. Ну, це не епілепсичні, абсолютно. Я вижу, що це не епілепсія. Врачі стараються йому допомогти, щоб убрати ці приступи, але нічого не виходить. Там, може би, з їхньої сторони, це по медицині вважається і якась болезнь, але краще б сказали, що вони нічого не можуть. Щоб щось обращались кудись в інші міста. Я відчуваю, хвороба пов'язана із чимось потойбічним. Во время расследования я понимала, что в страданиях парня виноват кто-то из очень близких его родственников, с которым он постоянно видится. Первая мысль – это его мать. Так когда вас, допустим, начала смотреть, возникло вот, как бы образами, да, то есть картинками видишь, и вот мужчина, ну, лет под 40, наверное, и более молоденькая девочка. И фактически я вижу, как родни. Но именно в браке... Моя мама вышла замуж за двоюродного брата своей мамы. А,
Я поняла, це така новость на кисель на воді. Да. Вот это родство. То виходить, бабуся Дмитра вийшла заміж за дядька. Невже хвороба хлопця через кровозмішання? Нет, это не мой отец. Ну, моя мама была дважды замужем. Марина – дитина від першого шлюбу. У неї інший батько. Отже, кровозмішання тут ні до чого. Але у чому ж річ? Зараз мені показують таку картинку. Маленький хлопчик наче живцем похований. Він наче в труні, шкрябає землю. У нього навіть у роті присмак землі. Що за жах побачила ясновидиця? Невже щось подібне відбувалося з Дмитром? Невже хлопець страждає на дивну хворобу через те, що його колись поховали живцем? Дивіться одразу після реклами. Жінка настільки кохала свого чоловіка, що звернулася до диявола. І він їй допоміг. Постійно мелькають фантомні тіні в дзеркалі. Хто сидить всередині тебе? Потримай ось це. Потримай. Не кусайся. Подивися на мене. Хто в тобі? Те, що всередині, я виганяю тебе. Іди з дитини. Нельзя отпускати його. Держите хто-небудь. Якщо у вас є екстрасенсорні здібності, ви впевнені у своїх силах і прагнете, щоб про вас дізнався увесь світ, зареєструйтеся для участі у кастингу нового сезону «Битва екстрасенсів» за номером, який щойно з'явився на екрані. Не прогавте свій шанс.